У Києві відкрили експозицію робіт, присвячену пам'яті бійця-розвідника Олександра Ткаченка. Виставка має назву «Чорнобильська зона». Саме туди військовий часто навідувався з друзями. Про військового, який попри все міг роздивитися красу, розкажемо далі у сюжеті. Половина з компаній, які знаходяться на цій світлині, їх вже немає. Всі їх забрала війна. Про фотографію авторства загиблого розвідника Олександра Ткаченка на позивний «Домовий» розповідає його близький друг пан Семен. За його словами, Олександр був хорошим другом. Вони разом подорожували, захоплювались урбаністикою та сталкерством. Безліч разів відвідували Чорнобильську зону. Їй і присвятили виставку робіт Ткаченка. Олександр був людиною-еклектиком. Він поєднував те, що не можна поєднувати. Те, що він був дуже скромною людиною, він був дуже вічливою, дуже спокійною у компаніях. При цьому він робив дуже мужні, хоробрі і дуже часто і ще й безглузді речі. В перші дні повномасштабного вторгнення росіян Олександр Ткаченко вступив до лав батальйону «Реванш». Згодом став солдатом-розвідником в одному з підрозділів спеціального призначення головного управління розвідки. Сашко загинув 16 січня під час боїв за Бахмут. Тихий, скромний і завжди розважливий у своїх діях. Таким Олександра Ткаченка пам'ятає його побратим Антон, який не раз сидів з ним в окопах. Їх звела спільна мета – подолати ворога. Коли прилітають снаряди біля окопу, то ти нікуди не втечеш, але тобі страшно, відповідно, і ти виражаєш свій страх там через слова, через свій зовнішній вигляд. А Сашу я бачу, знаєте, він мені іноді і впевненість в себе навіював. Хлопці переконані, про таких героїв має знати кожен українець. Для виставки вони відібрали 21 фотографію. Хоч у Олександра їх значно більше, бо він дуже любив ловити миті життя у об'єктив. І навіть в час війни, в таких умовах, як там тренування або наш побут, він завжди міг побачити це гарне. І плюс до того, гарно це зафіксувати. У столиці виставка «Домового» триватиме до 13 березня. Також всі охочі можуть задонатити будь-яку суму на потреби батальйону «Реванш». Тут більше про товаришів, з котрими він ходив у зону відчуження, і половина з цих товаришів на цих фотографіях їх вже немає. Вони теж загинули на цій війні. Для мене це є, скоріше, такою висловленням подяки і поваги до людини, яка поклала життя за нашу свободу, за наше життя безпосередньо. Організатори кажуть, згодом фотовиставку експонуватимуть і в інших українських містах. Її анонсуватимуть на інстаграм-сторінці «Виставка Домового». Ірина Прокопишина, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».